Безвитратне читання. Містянам роздають новинки сучасної української літератури абсолютно безкоштовно. Щоправда, лише на тиждень і за однієї умови, за якої знають мої колеги. «Коханка з площі Ринок». Прочитав її без меншого тиждень. Книга реально крута. Олександр Носенко ділиться враженнями від свіженької книги. Видання презентували кілька місяців тому на всеукраїнському форумі. Там новинка пішла на ура, зібрала чимало відгуків. Тепер колекціонує й черкеські. Олександр говорить, історію ковтнув за кавуванням. «Через силу його читав, саме так динамічно все пройшло. Я однозначно буду ставити високу оцінку, тому що я його сприйняв, я це пережив». Окрім вражень, ще й оцінка. Хоч таке для черкеських читачів у новинку – це головна умова проекту «Чечітка». «У Франції давно працює фестиваль, де жителі невеликих міст обирають найкращу книжку. Чому б це не зробити в Черкасах?» Місяць тому ідею запропонували столичні видавці, а реалізували черкеські книгомани. Містянам пропонують безкоштовно прочитати книгу сучасного українського автора, потім її оцінити. Назбирали вже сотню учасників. «Ми самі не очікували, що така лавина до нас людей, які у нас черги там на кілька тижнів вперед». Технотрилери, детективи, романи, фентезі – серед арсеналу книг проекту «Чечітка». Літературознавці переконані, такі акції повертають моду на читання, яка в Україні за останні роки втратилась. «Сучасних текстів надзвичайно багато сьогодні, і вони на будь-який смак, різногранні. Є те, що вас здивує, вразить, розчарує, те, що буде огидним, навпаки, приємним, те, що ось щасливе чи зробить вас нещасними, але література, вона кожен день все більше і більше розвивається». Стати учасником «Чечітки» може кожен охочий, зареєструвавшись на сторінці спільноти у Фейсбуці. А вже навесні автор найкращої книги прийде у Черкаси на зустріч із прихильниками. Ірина Малюкова, Яна Федоровська, Вікка новини.